Сприяти роботі владних структур, допомагати бачити проблеми і вирішувати їх. Громадська експертна комісія при облдержадміністрації та обласній раді братиме на себе ці функції. Сьогодні відбулася презентація даного проекту. 7 комітетів, що охоплюють всі напрямки соціально-економічного розвитку Миколаївщини. Такою має бути громадсько-експертна комісія. Координатор проєкту Олександр Чхайло наголосив, що ця модель є оптимальною. Нами, громадськістю, була розроблена програма ГЕК, це громадська експертна комісія, яка передбачає 7 комітетів різного направлення. Це і освіта, це і спорт, це і охорона здоров'я, це і боротьба з корупцією. Найважливіший тезис в цьому – це професіоналізм, що люди будуть працювати професійні, маючи освіту та маючи досвід згідно даного направлення. Ініціатори створення комісії наголошували на тому, що не скільки контролюватимуть владу, скільки намагатимуться надавати рекомендації з вирішення нагальних питань. Механізм співпраці розробили. Наголошували на тому, щоб влада аргументувала свої відмови виконати рекомендації громадськості. До речі, до членів комітетів координатори висунули низку вимог. Це, зокрема, вища профільна освіта, досвід роботи в певній галузі. Такі люди і підіймались на трибуну, щоб ознайомити учасників обговорення з планами роботи. Я є викладач у вищому навчальному закладі, я є учасник АТО, офіцер-десантний. Я бачу свою роботу в цьому проєкті в тому, що створені нами патріотичні проєкти для виховання молоді. Розроблені та з вересня місяця будуть впроваджені такі проєкти, як Миколаївський центр юних патріотів, Козацька недільна школа. Присутні зауважили, що назви комітетів фактично дублюють назви комісії обласної ради та управлінь облдержадміністрації. Однак погоджували, що об'єднання активістів потрібно, без цього глобальних змін не зробити, але непокоїло ще одне. Об'єднання учасників – це дуже правильна річ в будь-якому випадку, тому що 10 чоловік 100% можуть зробити більше, ніж один чоловік. Но есть ряд вопросов, которые вызывают очень большое сомнение. И первый вопрос – это вы 100% уверены, что данная организация не будет дублировать никаких других функций? Координатори заспокоїли, дублювання не буде, тим більше, що комісія матиме вигляд так званої відкритої платформи. Тобто, якщо кількість членів комітетів обмежена, то там можуть працювати консультанти, але без права голосу. Хоча над проєктом ще потрібно працювати, проте позитивним є те, що відбувся обмін думок, а це кілька тижнів тому ще було неможливо. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.